Восьма година. У студії працює Ірина Аріон. Вітаю вас. У жовтні в соціальних працівників до переліку послуг підопічним додаються оформлення субсидій. Соціальний працівник із Зінькова Віньковецького району Ніна Тимцесь має оформляти 20 субсидій, бо має замість 14 встановлених нормами ТЕР-центрів 18 офіційних підопічних, за догляд яких отримує платню, а ще двом односельцям допомагає безкоштовно. До кожного свого підопічного жінка навідується щонайменше двічі на тиждень. Але за потреби приходить і щодня. Вона – найстарша із п'яти соціальних працівників Зінькова. Жінці минув 61 рік та самотні односельці, каже Ніна Іванівна, не відпускають її на пенсію. 14 – то так, а це вже 20 було, 18 – це тяжко, натяжка дуже велика. У мене ще дві людини таких, що я до них так, як вам розказувала. Бо вже каже начальник, що вже 20 чоловік скажуть, на ти як годна їх обійти тих 20. І ще одна просить, візьми мене 21. Зіньківський сільський голова Анатолій Кедис каже, одна така працівниця заміняє двох. А в соціальній сфері села людей замало. На 1978 жителів у Зінькові, 317 пенсіонерів. Враховуючи ту ситуацію, яка у нас складається зараз в населеному пункті, я думаю, що це не тільки в нас, в зв'язку з міграцією молодого покоління, яке сьогодні їде на заробітки до Європи, в різні країни, в селі залишаються люди похилого віку. І є от категорія людей, які дійсно потребують щоденного догляду допомоги. І от дякуючи таким працівникам, от як Ніна Іванівна, у нас є всім іншим працівникам соціального захисту. Ми сьогодні це, ну, проблема цього населення, це проблема і сільської ради. Це і забезпечення дровами, і постійний догляд. І от, дякуючи цим людям, це набагато облегшує нашу працю. Сюжет про соціальну працівницю, яка обслуговує чи не пів села, ви побачите в наших наступних випусках новин. 73 гонщики України віком від 9 років до 63 змагалися на Кубку України та відкритому чемпіонаті області з мотокросу. Відбувалися змагання на околиці Кам'янця-Подільського, де 3 роки тому облаштували мотодром. Хмельницьку область представляли 24 спортсмени з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки і Славути. Головний суддя змагань Сергій Сарабай із Чернівців повідомив, траса з 15 трамплінами відповідає стандартам всеукраїнських змагань і вимогам учасників класів «Майстер» та «Ветеран», де виступає найбільше титулованих гонщиків. Разом з ведучими спортсменами ми приймали трасу. Це вперше ми таку практику започаткували. От. І можу вам сказати, що, ну, організаторам, звичайно, що титанічні зусилля прикладені для того, щоб цю трасу привести у відповідність до проведення змагань Кубку України. У нас основні класи – це аматори і ветерани. Решта класи – Open, квадроцикли, 85-65 – це вже класи побічні, які не приймають участі, скажімо, в цьому кубку серед аматорів і ветеранів. Так звані класи підтримки. І це поки що вся інформація на цю годину. Більше розповімо о 8:30.